Незалежність наша нам тяжко дана. Роздирали країну, вона кров'ю стікала. Війна, голод, мало. Одруже, мій рідний, прадіди наші сліз втерли чимало. Незалежність – це що? Ти собі самостійний, незалежний та вільний, як птах в небесах. Ах, незалежність, ти була наша мрія, український народ. Тебе колесав, колескові співав, і тебе обіймав, як дитину свою, як чадо кохане. Майбутнє, його тоді ніхто ще не знав, незалежність росла десь там за горами. А час вирував, мов Дніпро всемогутній. Насіння в думках людей проростало, і постала вона в цій красі неземній. Мала, чорнобрива, але вже досконала. І була незалежність, український народе. Кроки перші складні, але свої солов'їні. Тут нам треба згадати тих, хто все положив, щоб жили ми у вільній, незалежній країні.